Врятована барсучі Хайліана втекла на волю. Минуло лише 10 днів відтоді, як тварина повернулася до нацпарку Тузловські лимани. Працівники парку вважали, що Іліана повернеться у дику природу навесні. Однак сама барсучиха вирішила зробити це раніше. Вона втекла з вольєру, підкопавши ґрунт. Незважаючи на те, що Іліана почувала себе краще, на думку її рятівників, барсучиха все ще потребує реабілітації. Нагадаю, що її забрали з ветеринарної клініки після операції на хребті. В нацпарку для неї спорудили штучно обгороджену нору, де вона могла б перезимувати. В результаті того, що проїхала якась тяжка техніка над норою, барсука придавила, і фактично він оказався в капкані. На даний момент ті програми державні, які існують, мабуть, вони не цілком і повністю захищають фактично представників фауни, которая представлена у нас, в частности, в нашем регионе. Ее реабилитация, она заключалась изначально в том, что мы ей вводили обезболивающие, вводили антибиотики, и когда прошел определенный промежуток времени, мы уже начали ей проводить массажи. Сначала это были пассивные движения, мы изгибали, разгибали ножки, массажировали мышцы, чтобы мышцы не затвердевали. За словами екологів, Іліана втекла вночі, тому ніхто з працівників та наглядачів парку не побачив її відсутності. Вранці територію оглянули та перевірили всі околиці. Однак зниклу тварину не знайшли. Працівники парку вважають, що барсучиха знайшла собі затишний притулок неподалік Дунайського біосферного заповідника, де багато дам та каналів. Слідів її переміщення так і не знайшли. Але екологи сподіваються, що Іліана зможе адаптуватися до нових умов життя.